Вітаю! В ефірі проект «Зроби гучніше» та я Олександр Сахарок. Я нагадаю, що в нашому проєкті ми спілкуємося з талановитими музикантами, а головне – слухаємо класну музику в живому виконанні. І сьогодні я познайомлю вас з талановитими, молодими та неординарними хлопцями. Рок-гурт «Моря» у мене сьогодні в гостях. Робіть гучніше, починаємо! Вітаю, хлопці, дуже радий вас бачити сьогодні. І одразу, як завжди, хочу познайомити вас з нашими глядачами. Отже, друзі, у нас сьогодні в гостях, як я вже казав, рок-гурт «Моря». А саме, Ростислав Гомулько, вокал, гітара. Дмитро Пилипенко, також вокал, гітара. Дмитро Мигловець, бас. Ну і Владислав Олефір, ударні. Вітаю вас, хлопці, ще раз. Вітаю. Привіт. Ви знаєте, слово «море» або «моря» завжди викликає у будь-кого позитив. Ось, дивлячись на вас та послухавши вашу музику, я маю поки що лише позитивні емоції. Розкажіть, будь ласка, звідки така назва, як вона з'явилась? Назва з голови.
От. Потім вона пішла по нейронам і вийшла з роту. От. А насправді, ну, оскільки в усіх море це приємні якісь згадки, то це якби плюс цієї назви. Перший, по-друге, вона коротка. По-третє, вона запам'ятовується, скільки дзеркальне «Р» і «Я» можна зробити. Тобто не скільки навіть підхід був поетичний, скільки логічний. Оскільки поетичного підходу у нас в попередньому досвіді було багато, він був невдалим, вирішили підійти логічно. Ну, я хочу дещо собі критики дозволити, адже насправді сама назва моря дуже складна для сприйняття. Ось коли я кажу, до мене сьогодні прийдуть моря, і всі одразу, що, моряк? Все ж таки вона складненька така. Але якщо ти вже запам'ятав, то це, як то кажуть, назавжди. Що ви можете сказати? Суть в тому, що важкого нічого немає насправді. А люди люблять море, люди люблять моря. Їздить туди, а якщо зараз карантин, то ми моря, на які можна потрапити. Розкажіть про ваш гурт, взагалі, як ви створилися, як зібралися, коли це сталося? Все почалося давно, насправді. Ми з Дмитром познайомилися в училищі, ми навчалися з 12-го року, там, по 15-й. Неважливо, в одному навчальному закладі, це училище культури. І ми вже там щось починали собі грати. Там, ну, це просто так було. Там лавочки на парку, там туди-сюди, там жіночки, будь ласка, щас. Жіночки, прошу. Фантазії. Ну і далі це все переросло. Просто ми вже переїхали в Полтаву, почали тут жити, навчатися. І в нас був просто дует акустичний. Ми грали собі удвох, ми виступали на вулицях, цим собі заробляли там на якісь кишенькові витрати і так далі. То ви в принципі, грали. Так, і заробляли. І грали просто для себе, бо було цікаво, прикольно. Два голоси, одна гітара. І почалося у нас у планах, треба робити новий ансамбль, ширше все було, цікавіше, якийсь свій матеріал, але свого матеріалу не було поки що ще. І потім в 17-му році я познайомився, власне, з Дмитром, і ми зібралися на одній із студій полтавських просто пограти, просто для себе. Пограли, ну, вроді нічого виходить. Взяли ще, у нас був драмер, але трохи інший, на один раз, так сказати. Ми пограли і потім подумали, що треба щось робити з цього всього діла. Я підключив Дмитра, Дима, і знайшли Влада, точніше Дмитро знайшов Влада. І все, отам в 17-му році от ми почали вже грати, займатися, вже грати свою музику. Лише свої пісні, а кавери все, забули. Відклали, так, десь? Ну, заховали. А зараз ви коли-небудь виконуєте кавери, чи все ж таки тільки своя власна музика? Ні, ну чого, буває. Раз в ніколи для себе, да, там чисто. По приколи. Добре, яку пісню ви прямо зараз нам зіграєте? Куди-туди? Куди-туди, так. Да. І що цікавенько, що вона була написана, коли ми ще грали кавери. Ми поїхали кататися Україною, на 2 тижні зависли. Електричками ми просто їздили. Да, ух. В Західну Україну. Так, да, в Західну Україну. Ми з Полтави доїхали електричками до Львова, через Київ, Рівне, Бердичі, Луць, там, Луцьк. Да, да. Тернопіль, ще якісь пару міст були, вернулися в Київ і вже з Києва повернулися додому. 2 тижні зайняла подорожка. Написали ви цій подорожі, да, цю пісню, власне. Да, да. Що ж, дуже цікаво послухати, що це за пісня. Давайте це зробимо. Не закриваю, я не знаю, закриваю, чи тями нам з тобою. Ходити до не саме, порадні вікна. І ти непомітно, що коли я завжди привіт на маленькі вулички. Тулички розв'язають, як не крути, вони більше знають. Продай страхи, купуй хріпі, ми їдемо до лісі. Сумки зайшли за лаштунки. Пам'ятай лиш таємні стосунки. Хобори вийшли, обирай вище кучно. Завжди на тало вище було зручно. Розбили води з дитини ходи. Ми їдемо на лісті. Куди Do it.
Куди туди? Туди рі. Як ви позиціонуєте свою музику? В якому напрямку або в якому стилі ви граєте? Дуже складно виокремити якийсь один стиль. Це суміш і купаж всього абсолютно, що ми слухаємо, що ми любимо. І ось як виходить, це доволі цікаво. І ми не можемо характеризувати це одним словом. Можливо, хтось зна? Лишимо це для наших слухачів, диванних критиків. Експертів. Let's go. Ну добре, не будемо тягнути, вже хочеться послухати наступну пісню. Яка вона буде? Що це за пісня? Влад, скажи, що це за пісня буде? Колискова. Мабуть, це колискова, хлопці. Я дуже хочу дізнатися, як ви її створили. Можливо, в когось з вас є діти, і саме вони стали для цього причиною. Ну, розкажи. У когось з нас є діти, ну не в мене. У Дмитра. Ну, не про це пісня, як кажуть. Колискову ж співають не лише дітям. Так. Колискову можна співати власному коту. Колискову можна співати своїй коханій жінці. А можна заспівати колискову самому собі? В принципі, можна. Давайте це зробимо. Летя втівки, край дороги, блядь без мене пояснив. Знаю, спиш, моя мила, говори зі мною, говори. Це просто колискова, але ти її не почуєш, але ти. Збиті пороги, і нехай нас оплітають взаємні спогади, взаємні тривоги. Гори зіркою у небі зігрівай чужі мрії.
це просто колискова. Але ти її не почуєш. Але ти. Спонукає вас до написання нових пісень? Можливо, кохання, можливо, якесь соціальне явище. Чим надихаєтесь саме ви в своїй творчості? Ну, це насамперед почуття, так. Всі пісні, вони пережиті, вони пропущені через призму власного сприйняття. Це не щось там придумане, це те, що було, але от воно в такій формі спочатку слів може виливається, а вже потім у музику. Ну, тобто так, це в основному почуття. В нас же немає ні соціальних тем, ні політичних, нічого такого. Все в основному це інтимна лірика. Ні, ну як? Ну, наприклад, є одна пісня там соціальна. Ну, знову ж таки, все йде від почуттів, від емоцій, а не від того, що ми себе змушуємо писати пісні. Тобто все це, знову ж таки, від внутрішнього світу йде. Добре, а як відбувається, власне, створення пісень вами? Спочатку текст, потім музика, чи навпаки? І я ще хочу запитати, у вас в репертуарі є англомовні пісні. Як ви їх пишете? Це потрібно ж розуміти англійську дуже гарно, щоб написати ще й якийсь текст. Ну, одна з пісень, яка була написана англійською, її написав наш один із барабанщиків, який був ще кілька років тому. Це він написав текст. Анатолій Павленко, запам'ятайте, може буде відомий. Якщо треба англомовні тексти до Толіка. Тобто ви самі не пишете англомовні? Ну, конкретно та пісня, от, про котру говорить Ростислав, от, текст до неї написав Анатолій. Так. Толік, спасибо ще раз. А інші не Толік. А хто? Дмитро. Ага. Той, що младшенький, да, Дмитро Джуніор. Дмитро, тоді питання конкретно до тебе. Як ти пишеш пісні англійською? Ну, конкретно от є пісня «Not a Game». Вона була написана з приспіву, отак просто. Прийшов приспів у голову ночі, сів, записав і тихенько собі на відео, щоб не забувся. Ну, ти добре розумієш англійську? Ну, достатньо. От. І потім уже той приспів лишився, не знаю, на скільки часу в шухляді. І після чогось, не знаю чого, я просто прийшов додому і почав писати куплети. От. Визначився з певною тематикою пісні і потім почав розплутуватися. My car is not so cool, I want my without amazing real. No one can save me from the greedy dreams abuse. I want a dress and branded clothes, but don't have money. And I know that some of the magic cannot help us problem shit. Somebody wanted to drink up a water. Somebody who never chance to enjoy it. Somebody waiting for mercy from heaven. Somebody started from burning his life. Somebody wanted to drink up a water. Somebody who never chance to return it. Somebody waiting for mercy from heaven. Somebody started from burning his life. Finally I feel like that. Illusions drawing out of place. So maybe you, maybe I will keep in mind that someone's life to be done. To lose your time. Don't waste your life in name.
Наскільки я розумію, музика не є основним джерелом вашого доходу, поки що принаймні. Скажіть, будь ласка, ким ви є поза творчості? Ким працюєте? Наразі я працював зараз карантин. Я працював звукотехніком у різноманітних прокатних компаніях на фрілансі в Полтаві. Ну, іноді навіть не лише в Полтаві. Ну, а зараз карантин, тому роботи не густо. Чекаю. Добре. Дмитро? Наразі я ріелтор. Звертайтесь, кому треба купити, продати, оренда. Дмитро? Мені, мабуть, пощастило трохи. Я все-таки працював в сфері прокату концертного і технік, звукорежисер. Влад? Ну, я багато де працював, а зараз працюю в пекарні. А що ти робиш? Любить пирожки. Печу. Печеш пирожки? Друзі, мені дуже хочеться спробувати, скоштувати. Ми не пробували. Вироби Влада. Сподіваюсь, вони ж такі ж смачні, як і твої барабанні партії. Да. Хлопці, готуючись до нашої розмови, я переглянув одне інтерв'ю, яке я знайшов в інтернеті. Там, де ви ще були кавер-дуетом Комільфо. Ну, ось Ростислав та Дмитро. І там ви сказали, коли ви ще грали кавери, що в планах, лише в планах у вас створення фулбенду. І створите ви його лише тоді, коли зрозумієте, що ви знайшли як кавер-дует свого слухача, і тільки тоді ви зможете відкрити їм повністю свій світ на виворі, цитую, до речі, це сказав ти, Дмитро. Як ви вважаєте, чи ви вже досягли того моменту, коли можна відкрити себе цілком своєму слухачу? Оскільки у нас є власний матеріал, значить, нам є чим поділитись, і ми люб'язно ділимось зі слухачами своїм світом переживань, почуттів. Сподіваємось, що у кожного якась історія була аналогічною, і це нас пов'яже невидимою ниткою. От, слухайте моря, їсти на моря. Моря. Що ж, яка буде наступна пісня, хлопці? Наступна пісня «Подаруй». Так, да, є маленька історія. Як вчились в училищі, у нас був гурт, називався «Делиріум». От, і там була вокалістка Антоніна. От, Антоніна Цицар або Цицар, точно не пам'ятаю її прізвище. От, і вона була, скажімо, співавторкою цієї пісні. Тому що вона принесла заготовку свою, а ми вже потім зробили пісню з цієї заготовочки. А наразі співаємо дану пісню. Подаруй. Подаруй. Давайте послухаємо. Я закрию своїм світлом тебе від цих подій. Напишу листа, що я вже не твій. Не треба зітхання, на що сподівання. Спробуй собі щось знайти. Своє оптимістичне життя. Говори, ти маєш що сказати, говори мені у селі. Це є віхи. Подаруй, подаруй мені цей світ. Говори, ти маєш що сказати, говори. Yeah.
Якби була можливість стати учасником якогось відомого, культового, легендарного рок-гурту, в якому б ви себе спробували? Ну, я пограв би, звісно, Майор Пронін. Ну, якщо серйозно говорити, це і серйозно частково. Якщо б я грав би в якомусь гурті, який я люблю, я б його не любив. Через те, що саме люблю я їх через те, що вони мислять не так, як я, і грають не так, як я. В тому і особливість їхня. Ти не любиш моря? Я люблю моря, але є ансамблі, які я люблю, може, і більше. Просто каже це про інше. Легендарні, вже ті, що визнані. Питання ж в тому, типу, так, в якому відомому ансамблі, знав, а ми хто? Ну, моря. І все ж таки в якому? Не грав би. Взагалі, тому, щоб я змінив би звучання, це було б не те. Так, тоді б це було щось інше. Зрозумів. Хай лишається все так, як є. Зруйнував би музичний світ. Діма. Не знаю, я б нажав з бумбоксом, наприклад. Прикольно було б. Не знаю, що б я там робив. Може, на маракасах, але з бумбоксом було б дільно. Так, Дмитро, а ти? Я ніколи не фантазував так відверто. Ну, мабуть, все-таки я почав учитися грати на гітарі завдяки Металіки. От коли я побачив, серце розтануло. Але я не хотів би з ними грати. То, мабуть, залишається фантазія Озі Осборна п'ятим учасником Бітлз. Влад, а де б ти хотів постукати на барабанах? Я навіть не знаю. Можна було б спробувати Вот Орвальд, наприклад. А так ти лижі гостриш отсюди, да? Ти демо записував. Так, дякую за відповідь, хлопці. Ну і ще таке питання хочу вам поставити. Яким кожен із вас бачить гурт «Моря» через 10 років? Хочеться, звичайно, грати на великих сценах, щоб вже було кілька платівок, щоб їх слухали, щоб коли ти виходиш, там 40 тисяч людей, дрині, вони всі співають замість тебе, як це на великих лайвових концертах інших відомих ансамблів. Хочеться, звичайно, визнання і щоб співали твої пісні. Те саме велике бажання, і воно не менш щире, і дуже хочеться, щоб наші пісні лунали і в коридорах гуртожитків, і на великих стадіонах, і щоб волоцюги співали, і мамаші співали. Всі, хто любить музику, любить цей світ і життя, щоб співали не тільки наші пісні, а взагалі ширили музику, любов і добро. Я не планую на такий термін великий. З нами грати, да? Просто поступово йду до цілі і займаюсь крок за кроком. Ну, я як хлопці. Ти тоді з нами. Ну, просто хочеться успіху, визнання, до якого ми наразі думаємо, принаймні, що йдемо, стараємось, а час розсудить, і я думаю, що ми знайдемо свого слухача, а наш слухач знайде нас. Хочеться скоріше, ну, визнання, можливо, це гучно сказано, а займатись, дійсно займатись улюбленою справою, і щоб це була основна, скажімо, робота. Да, щоб можна було не працювати для того, щоб жити, да, а займатись улюбленою справою, музикою. Ну, це, перш за все, чому ми її взяли? Тільки музикою, да. Палочки. Хлопці, якою буде наступна пісня? Наступна пісня буде «Наскрізь». Угу. Пісня про те, що ми все життя чогось шукаємо, а насправді мало хто знає, що він шукає, а все під носом. Це, до речі, прем'єра і була написана на одному подиху. Угу. І ще ніхто її не чув. Ніколи. Тож, глядачі телеканалу «Центральний» зараз стануть першими, хто почує цю чудову пісню. Слухаємо. Так давно не писав пісні, так давно не говорив, тишу не був вдома собі на зло. Так давно сміття в кишені. Сумління там розкладаюсь на до і після. І знайти свій персонал. І все, що є, і все, що є, ця пісня. І все, що є,
і все, що є, ця пісня. Лий дощами мене наскрізь, забери всі номери, я продовжую кричати. Писати би словами ті, які не написав, про все те, що поміж нами, і про шепіт дивних трав. Це блисти волосся спокій, запах неба на руках. Так давно це все шукаю, так давно, так давно, так давно. Так давно. Лий дощами мене наскрізь, забери всі номери, я продовжую кричати. Мене наскрізь забери всі номери, і я буду місто спати. Це мусить їм без вини. Я дякую вам, хлопці, за дуже цікаву розмову і за класну музику. Ви класні, я бажаю вам творчих успіхів, натхнення, побільше пісень, скоріше записати свій перший дебютний альбом. Ну а вам, шановні глядачі, я хочу сказати, що давно всі знають, що в Україні є рок-океани. А від сьогодні ми відкрили для себе рок-моря. Зустрінемось на одній хвилі. Це був проект «Зроби гучніше» на все добре.